25.11.2015, город Київ, родина мать, 17.05. Горит ресторан «Веранда» на річці Дніпр. Давайте обходьте, пожалуйста. Входим. Добре, добре. Ти постовий чи ні? Так. Ти? А де ти окажеш стоїх? Інформація ніяка? Не знаю. Ми вже сильно горіли, як приїхали. А ви перші приїхали, чи тут вже були люди? Ну, чи... Ні, ви перші? Ну, немає інформації щодо цього ніяк. А там люди були чи ні? Я не знаю. Руководство все там. А як це ж гостинічний комплекс якось воно називали? Чи це ресторан? Ресторан. Не знаю. По заявці ресторан був. Як? По заявці ресторан. А, ресторан. Понятно. Спасибо. Бачу, ресторан «Веранда». «Веранда Дніпра». Можете надати? Можемо надати. Людей вивели, всіх постраждалих немає. Після адміністратора. Що случилося? Задимлення відбулося на другому поверсі, зі слів шеф-повара. Вони всіх вивели, позвонили в 101. Приїхала пожежна, зараз гасять пожежу, потім були всі обставини з'ясовувати слідчу передивну групу. А скажіть, це якась гостиниця чи ресторан? Чи ресторан. Ресторан? Веранда. Веранда? Веранда, так. А як давно заступив? Скільки поступив? 15.40 тому. Це час, да, десь? Так, так. Так, так. Весь час. Ви патрульні, да? Так, патрульні з Токіо. Зараз поліції подошли. Дякую.